Да. Бля, казав, що будуть, але чи вже є, не знаю. Я уточню Фоки. Фока, треба знати, чи наші є на Теріконі. Повтори. Треба знати, чи наші є на Теріконі. Бай, бачиш нахуй? Єбанув туди, де огонь вели, блядь, і трохи заткнулись. Кажу, єбанув там, де огонь був, і трохи заткнулись, сука. Да. Не. Не мовчи. Ума, шукай огневі точки. Шукай огневі точки, гасим по огневим точкам, похуй. Блядь, ну я стреляв з расчетом на 500 мінімум. Бог один працює, артилерія. Похоже на 120-й, можливо, хоботастий. Як поняв?